На спортмайданчику 12-ї школи відбувається велика гра. Її для дітей організували під час соціального проєкту «Вибери життя», який проводять у 12-й школі Тернополя. Семирічний Олег Сало пояснює правила гри. Треба, коротше, пізнати лідера, забрати у нього хвост. У кого буде більше хвостів, той виграє подарунок, так само з палочком. Тільки треба, щоб не всі з палочки не скушали. А скільки ти хвостів вже приніс? Ноль. Ну ви ж мене не даєте відпускати. Все, більше не затримуємо, дякую. Учениця 12-ї школи Марія Смоляк також бере участь в проєкті. Дівчина допомагає організаторам. Ми робили зарядку, дітям дуже сподобалося, ми стараємося, щоб їм сподобалося це все. Потім ми почали співати пісні, потім ми зіграли сценку і нам треба було знайти паролі. Дитяча програма триває протягом першої половини дня, а ввечері організатори проводять роботу з молоддю. 11-класниця Софія Куліч фарбує бруси на спортмайданчику. Я просто люблю запах фарби і сонце теж дуже сильно люблю. Ввечері в нас буде типу як молодіжна зустріч. Ми тут будемо грати різні ігри, там волейбол. Організатор Сергій Кооп розповів про мету проєкту. Назва проєкту «Вибір життя», тому що ми хочемо, щоб люди вони жили життям, справжнім життям, життя, яке дає тільки Бог. Сьогодні в нас залучена наша волонтерська команда, це 14 людей. Ми прийшли на стадіон 12-ї школи на мікрорайоні Дружба в Тернополі і фарбуємо дитячий майданчик, носимо пісок, щоб заложити вікна, якби бомбосховище. Проєкт «Вибери життя» співпрацює з різними церквами і навчальними закладами. Його фінансують за рахунок волонтерських організацій та добровільних пожертв. За словами організаторів, цього року у Тернополі його учасниками стали майже 200 дітей. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.